Шановний Андрій Володимирович, я повністю вас підтримую в тому, що провокація російських спецслужб і Кремля щодо прямого ефіру на NewsOne не має права на життя. Але це наслідки. А про причини цих провокацій і прямих мостів ви не кажете. Я про це скажу. Це результати минулої п'ятирічної політики Порошенка. Коли сьогодні Порошенко робить заяви, що він проти реваншу Кремля, я скажу, що Порошенко – батько цього реваншу. Чи не при Порошенку Медведчук 5 років представляв Україну в Мінську? Від імені України кум Путіна працював у Мінську. Чи не про Порошенку Медведчук займався контрабандним скрапльоним газом і всіма іншими торговими операціями, включно з нафтопродуктами? А чи не про Порошенку Медведчук скупив інформаційні канали? Сьогодні у Медведчука NewsOne, 112, ZIK і Прямий. Чотири ключові інформаційні канали сьогодні у Медведчука. Коли він їх купив? За чиї гроші він купив ці канали, я питаю. Можливо, хтось вірить з того, що Медведчук свої гроші тратить на купівлю цих каналів. Треба бути наївними, щоб не розуміти, що купівля інформаційних каналів в Україні – це розроблена в Кремлі, в Росії, операція спецслужб. Медведчук, кум Путіна – це виконавець цієї операції. Купівля цих інформаційних каналів відбувається за російські гроші. Або за гроші, виділені ФСБ, або за гроші «Газпрому». Це спецоперація, яка ставить перед собою мету підриву країну зсередини. І я вам наведу приклад. Минулого тижня я виступив з парламентської трибуни, де згадав про Медведчука. Тут же мені заблокували, скасували всі запрошення. У мене було 3 ефіри заплановані минулого тижня на NewsOne, на 112-му, моїх депутатів, Лінька, інших. Всі запрошення скасували. І мені передали вісточку, що ти зв'яжися з Медведчуком і домовся з ним. Про що я маю домовлятися з Медведчуком? Які в мене можуть бути домовленості із кумом Путіна? Я звертаюсь до колективів каналу NewsOne, 112, ZIK, Прямий. Я знаю серед вас багато чесних, професійних, достойних журналістів. Припиніть бути маріонетками в інформаційній війні проти України, Кремля, яку він проводить через Медведчука. Зробіть, не чекайте, поки ми вас прийдемо і винесемо. Зробіть самі демарш проти своїх власників, які нав'язують фактично політику знищення України зсередини. Більшість із вас там – це громадяни України, які працюють на цих каналах, мають честь і совість. Так згадайте про свою честь і совість. І припиніть бути ляльками в руках спецоперацій Кремля. Я звертаюсь сьогодні з хорошою заявою, виступив Данилюк, секретар Ради нацбезпеки і оборони, який дав чітку оцінку тому, що відбувається. Але крім заяв, я чекаю дій від Зеленського, від Ради нацбезпеки і оборони і негайних рішень. Зеленський має зробити те, що не зробив Порошенко. Ми голосували за те, щоб накласти санкції, щоб заборонити будь-яким афільованим, пов'язаним з Росією особам володіти інформаційними каналами в Україні. Чому Порошенко цього не зробив? Тому що він з Медведчуком разом заробляв і на пару купляли ці канали. А сьогодні Порошенко розказує, ой-ой-ой, Москва захопила інформпростір, при ньому захопила. Тому я вимагаю від Зеленського виконати те, що має виконати президент, захистити Україну, негайно зібрати Раду національної безпеки і оборони, прийняти рішення відповідно до звернення українського парламенту щодо диверсійних агентів тут, в Україні, які діють під назвами NewsOne, 112, ZIK і Прямий. Колектив ZIK, маючи совість, звільнився з цього каналу. Чому влада мовчить? Якщо у Путіна пройде ця спецоперація по знищенню України зсередини, це означає, що в Україні немає влади, немає президента. Я хочу попередити нинішню владу. Якщо вони цього не зроблять, це зроблять українці, українські патріоти, які замінять владу і наведуть порядок в інформаційному просторі. Ми вимагаємо дій. Те саме щодо української мови. От зараз представник опозиційного блоку розказує, що їм мова українська заважає. Яка вам мова не заважає в Україні? Яка мова не розколює Україну, якщо українська вам розколює? Ви розказуєте, що вам заважає українська мова, і ви пропонуєте
говорити на Донбасі і говорити російською. На Донбасі війна не через українську мову. На Донбасі війна через російську зброю і російську агресію, а не через українську мову. Я звертаюся до українців, щоб ви розуміли, що ці п'яті колони будуть робити... Колеги, хочу вас повідомити, час обмежується, просто ми не бачимо на табло. 30 секунд, будь ласка, Олег Валерійович. Я звертаюся до українців. Ви повинні бачити, що буде робити оті колони кремлівські в новому парламенті. Їхні ключові завдання – скасувати закон про мову, провести особливий статус для Донбасу, легалізувати терористів і повне повернення в лоно Москви. Наша команда Радикальної партії не дасть цього зробити. Ми не дамо відібрати в людей землю, мову і українську державність. Дякую.